Розбійні напади в Миколаєві. Молодий чоловік лякав дівчат ножем, аби заволодіти грішми та мобільним телефоном. Вікторія ввечері поверталася з практики. По дорозі зняла гроші з банкомату та попрямувала додому. Біля під'їзду побачила незнайомця. Той пішов за нею та зайшов у ліфт. Потім приставив ніж до горла. Він говорив мені, ну, давай гроші, карточки, як би, давати не треба, тому що в кошельці теж було багато карточок. Я отдала ему деньги, открыла сама кошелек, он выгреб деньги, и нажал лифт обратно на первый этаж со знаком «Стоп». Вот. Лифт открылся, он оттолкнул меня, я упала, он выбежал. Стоял свидетель, тоже мужчина. Свидетель просто стоял тоже в недоумении. Вот. Я тоже подобрала все свои вещи, так как все упало, и вызвала свой этаж. Кривдником виявився житель Миколаєва, який вже пограбував дівчину в Ленінському районі міста. До цього чоловік не притягувався до кримінальної відповідальності. Злочинцем виявився 24-річний місцевий мешканець, який раніше не попадав в поле зору правоохоронців. На теперішній час встановлена його причетність ще до аналогічного факту злочину, який було скоєно ним на території Ленінського району. Затриманий вибирав собі жертв тендітної статури, щоб легше було нападати на людину. Чоловік стверджує, нанести шкоду дівчатам і гадки не мав. А ніж був для того, щоб залякати. В основному правопорушник нападав у під'їзді. Я побачив чоловіка, пішов за ним, зайшов разом з ним в під'їзд і в під'їзді напав. Тобто зайшов в ліфт і в ліфті, коли ліфт підіймався. Свої вчинки затриманий пояснює тим, що мав проблеми з роботою та сидів без грошей. Когда ушел с работы, работу не мог найти, то есть начались проблемы с домом. Я просто в эмоциональном состоянии сорвался просто. Відібрані гроші чоловік витратив на лотерейний білет та програв. За скоєння нападів затриманий може отримати вже інший квиток – до в'язниці на строк від 3 до 7 років. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини.